Реформа правоохоронної системи – одна з надважливих тем у зміні життя країни. Відтак, з початку липня у Дніпропетровській області триває атестація нової поліції. В ній беруть участь не тільки радники міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та представники поліції, а й громадськість. Але з вечора вівторка саме представників громади почали усувати з комісії. Деталі ходу атестації та цікавого випадку почуємо від нашого гостя. Він юрист, а донедавна член атестаційної комісії Вищого керівництва поліції Дніпропетровської області, правозахисник Василь Підлужний. Наші постійні глядачі пана Василя вже знають. Доброго вечора. Доброго. Розповідаєте, ми нещодавно, якщо я не помиляюся, розмовляли з вами у цій студії, тоді ви ще були членами комісії. Да. Так, ми, може, і сьогодні ще члени комісії. А, тут ви це, ще вас не звільнили. Так, а все настільки хаотично, незрозуміло і непрозоро, і кулуарно, що навіть вже скільки часу пройшло, а до цих пір невідомо, чи вже прийнято рішення по нашому вивільненню членів комісії, чи не прийнято. Сьогодні вже я дізнаюся, що таке сьогодні було засідання комісії, що призначено 26-те вже розгляд, ну, атестація, фактично, розгляд співбесід повторний. Як я на минулому раз, коли у вас тут був, я пояснював, що рішення по нашій комісії один день було анульовано. У зв'язку з тим, що склад був некомпетентний, там так, в плані того, що неправомірно був включений один радник Авакова без погодження хаті деканиці. Ну, тобто процедури були порушені. І нам обіцяли, що буде призначено повторний розгляд, і той же склад комісії буде розглядати питання повторно. Але не сталося, як гадалося, і вчора ввечері, о 7 вечора, мені дзвонить представник ICTAP, це компанія, яка фактично надає методологічну підтримку реформі. Це які... тести, мабуть, да, тести них, розробляє, ну, фактично, допоміжна діяльність вони, організатора. І повідомляє, що завтра в Києві, тобто я з Дніпра, вони в курсі, завтра в Києві буде засідання. Я жобурююсь, ну, я не можу з'явитись, ну, як я можу о 7-й вечір, де я зараз візьму квитки, як я доїду, ну, тобто це так, не... Так, фізично не можете не, відстати. Вона каже, та нічого страшного, кворум буде. Я кажу, в плані кворум буде. Вони кажуть, ну, буде необхідна кількість членів, щоб проголосувати рішення. Я кажу, ви вважаєте це нормальним? Ну, а далі ніхто вже нічого нормально не коментує і нічого пояснити не може. Далі ще цікавіше. Далі мені дзвонить секретар комісії. Секретар комісії мені починає впевнювати, що це все нормально. Нормально, що там тебе виключають, адвоката, що Юлію Сігіду, відомого волонтера-адвоката, виключають. При цьому незрозуміло, який механізм. Нас замінюють, не замінюють, виключають. Він а це всі члени громади? Чи ще там хтось залишається? Є ще член від громадськості опори. Є ще. Так. Спочатку його виключають, потім теж не виключають, незрозуміло. Тепер, ну, зараз дійду до логічного завершення, просто за цей період добу відбувається просто отак, як маятник коливається. Тут зараз одне рішення, тут інше рішення, і що воно чим врешті-решт закінчиться, мені достеменно невідомо. Тобто, спочатку було сказали, що там прибирають Підлужного, Сігіду прибирають, і наче інших членів громадськості. Але потім прийшла інформація з інших джерел, кажуть, що тільки нас двох прибирають. Потім... Це не пов'язано з нашим ефіром, коли ви були в нас в ефірі? Ну, я не знаю. Це не після того сталося? Не знаю. Пов'язано це не пов'язано. В даному випадку, можливо, з принциповою позицією це пов'язано, а може з фахівістю. І нам стає відомо, що там набирають інших, з інших комісій членів. І, наскільки нам відомо, вони більш лояльні, там, окрім Артема Романюкова. Наприклад, його також тепер включають в нашу комісію. І я жобурився, сказав, що це бред абсолютний. Вони кажуть, ну ні, тут все нормально, оскільки на вас міг чинитися тиск, вони ж вже знають, що вони в вас проходили. Я кажу, ну послухайте, по-перше, я можу собі самовідвід заявити, якщо я вважаю, що моє рішення буде упереджено. А по-друге, я кажу, ну якщо міг чинитися тиск, замініть всю комісію. Замініть весь склад. Свіжа кров, вона має бути повністю замініть свіжа. Весь склад, і пхай нова комісія прийме рішення по всім. Ну, я так розумію, от з вчорашнього розговору до ось буквально 5 хвилин назад мені телефонують, кажуть, що таки, да, будуть замінювати майже весь склад комісії, окрім голови і секретаря.
Тобто вчора мені казали, що наче замінюють тільки двох, потім казали, що наче замінюють громадськість, тобто чотирьох, а тепер вже виходить шістьох замінюють. І посадовців також. І посадовців. Окрім робітники міністерства також. Так, так, так. Там кадрової служби представник і карного розшуку, якщо я не помиляюсь. Ну і з чим це пов'язана ваша думка? Я розумію, що це тільки припущення можуть бути. Ну тут я вам скажу, що можливо тут і задумки ніякої поганої не було, але з боку здається, що це якийсь сюрреалізм і мета отримати контрольовані якісь рішення. Можливо, так. Ну, тільки хотіла запитати, я так розумію, що до вирішального моменту вже доходять, так? Вже там мають приймати рішення, хто як і хто пройде, хто не пройде. І перед цим етапом останнім людей змінюють. Тобі дзвонять, кажуть, що засідання завтра, але їхати не треба. А там, ну, звичайно, я так розумію, прізвищ ви називати не будете зараз? Ну, ні, на жаль, прізвищ. Ну, я можу тільки сказати, що представник Айсітабу представився пані Рукас чи Лукас. Ну, мені важко сказати, тому що це на промову було. А скажіть, будь ласка, від кого ця ініціатива може відходити? Хто створював комісію? Хто вирішував, які члени мають увійти? Якщо брати от по нормативному, тобто по закону, як воно прописано, по закону прописано, що члени атестаційної комісії формуються на підставі наказу керівника головного управління поліції в Дніпропетровській області. Тобто це питання до керівника, до нашого, до Богоніса? Ні, Ріпешка. Богоніс – це патрульна поліція, а це взагалі головне управління. При цьому рішення його погоджується хатією деканеїзи, тобто керівником Нацполіції. Тобто зверху? Так, воно погоджується. Він затверджує, воно погоджується. А хто був ініціатором, щоб наш голова щось змінив, то це інформація абсолютно невідома. Або він, або вона. Та ні, а може це бути голова комісії, може це там якісь внутрішні сили, які... Тобто в інструкції не прописано, яким чином відбувається заміна. Там прописано лише, як формується. А якщо ж не прописана процедура, як змінюється, то отже абсолютно будь-яке рішення може прийняти, сформувати, змінити. Голова комісії, наприклад, може сказати, оцінити роботу своєї комісії, як там неналежним чином, як вона неспроможна працювати, може зробити такі висновки. І можуть виключені бути з комісії, наприклад, з неявкою. От, наприклад, сьогодні теоретично можна було мене виключити у зв'язку з тим, що я такий поганий, що я не з'явився на засідання. Ну, не знаю, там буде така мотивація чи не буде. Ну, я вважаю, що до такого фарсу не дійдуться таке, що вони замінять просто членів комісії на інших, і в чим ширшому складі, тим це буде правильно. Треба або лишати той же склад, або міняти максимально. Я взагалі казав, що, ну, от мені казали, що залишить голову секретаря. Я кажу, а чому залишить голову секретаря? Ну, вони знають, кажуть, можливо. Ну, тут ж це ж як вони йдуть як посадові особи комісії, це ж незвичайні члени. Я кажу, так як різниці. Голову можна по інструкції замінити секретаря. Ну, отак от. Ну, от у нас отак от. Ну, не можу не запитати, що ви будете з цим робити. Ви залишите так, як є, ви будете погоджуватися, або не будете. Що будете робити? Ми з цим, як то кажуть, ти можеш погоджуватися, не погоджуватись. Ти в такій ситуації. Ми оце висвітлюємо, що така ситуація, що непрозоро приймається рішення, що кулуарно, незрозуміло, к чому призведуть. Тобто повинно ж суспільство, громадськість знати, що от воно якось незрозуміло йде. Хоча мені сьогодні вже телефонували з нашого обласного управління і казали, що запрошують завтра на зустріч відносно того, щоб прояснити начебто ситуацію. Дуже цікаво. Ви будете слідкувати за результатами роботи комісії? Ну, вам відомі там персонажі, так, усі? Тому це, по-перше, ну, як я можу, якщо я брав безпосередню участь в цьому. Мені цікаво, як воно виліться, по-перше. А друге, мені цікаво, як отой новий склад буде вирішувати повторне питання по співбесідам. А хто може увійти до нового складу? Ви не маєте припущення? Ну, по стану на вчора був, в принципі, розкладка, інсайт, скажімо так, інформації. Ну, ви знаєте. Так. Ну, от я ж вам кажу опосередковано, що там намагалися ввести пару членів, які є лояльними. Тобто, не обов'язково це люди, вони там негативні. Вони просто там не фахові, наприклад, а більш такі спокійні і можуть там просто сидіти при прийнятті рішення, а потім проголосувати як більшість. Ну, тобто, це не обов'язково погані люди, просто використовуються як технологія. Я розумію, так. Ну, це дуже сумно. Мені здається, на реформу в Україні вони якось, ну, не йдуть, ніяк не йдуть. З однієї сторони, взагалі-то ж атестації раніше взагалі такого не було.
Тобто це ж частина реформи. Це ж частина реформи. Ну, от подивимось, як закінчиться. Наша головна задача – це все від себе зробити належне, що ми могли, і донести до суспільства, яким чином воно відбувається, щоб суспільство, врешті-решт, споживач цих послуг, цієї реформи і нової задачі поліції – це служити та захищати. Ну що, будемо чекати на новини, будемо чекати, чим це завершиться. Я сподіваюся, можливо, ще з'явитись у студії, можливо, вас не виключать. Та питання, я ж вам кажу, питання виключать мене, не виключать. Мене головне, щоб в результаті це не вплинуло на якість роботи атестаційної комісії. Ну, ми зробили припущення, подивимося. Так, ну, ось завтра ще зустріч, подивимось, як вона пройде. Будуть чи якісь нормальні пояснення або нормальні... якісь адекватні шляхи вирішення вже тієї ситуації, то незрозумілої ситуації. Тим не менш, ми сповістили громадськість про те, що відбувається. Дякую вам за візит до нашої студії. Я ще раз подякую нашому гості. Василь Підлужний, правозахисник, був у нас у студії.